Там, де багато дітей, завжди весело. Але і шанси підхопити вірус різко збільшуються. Як завадити проникненню вірусів до дихальних шляхів? Для профілактики вірусної інфекції застосуйте АКК місцево. АКК створює бар'єр проти вірусної інфекції, ефективно блокуючи проникнення вірусу в клітини слизових оболонок дихальних шляхів. Не давайте інфекції жодного шансу. АКК. Тепер ти знаєш, що потрібно.